Сотні вірян прийшли з лампадками в Ужгородський аеропорт. Саме сюди літаком з Єрусалиму доставлять благодатний вогонь. Василь Худа прийшов з дружиною та двома дітьми. Чоловік розповів, зустріти благодатний вогонь цьогоріч вирішили долучити й дітей. Щоб діти вчилися, щоб діти розуміли, що то є, що є Бог на небі, що є благодать. Приходимо додому, обходимо в першу чергу всі кімнати, потім ставимо його на підвіконник і він ще собі горить. Я бажаю, щоб цей вогонь приніс цього року в Україну мир, спокій, благодать і закінчення війни, щоб люди розуміли один одного, щоб була Божа благодать. Олена Якубик зустріти благодатний вогонь прийшла з батьком. Для нас треба мир в Україні. Оце основне. І здоров'я всім нашим сім'ям. Благодатний вогонь передадуть у найвіддаленіші церкви і села Закарпатської області, розповів настоятель Ужгородського Свято-Троїцького храму отець Віктор. Багато тут священників бралися для того, щоб цей благодатний вогонь передати своїм вірникам на освідчення того, що це велике чудо Господнє продовжується. Господь Бог творить ці чудеса. Ось на злітній смузі з'являється літак. Через кілька хвилин благодатний вогонь буде на закарпатській землі. Це дійсно диво, що воно запалюється лише Духом Святим, без ніякого втручання. Воно запалюється по молитві патріарха Єрусалимського, тому що він має благодать вимолити цей благодатний огонь, для того, щоб ми з вами з його відчули теплоту і радість. Ужгородці понесли додому лампадки та свічки, аби передати священний вогонь своїм рідним.